Правоохоронці закликають до закінчення терміну карантину залишатися вдома. Водна поліція затримує браконьєрів. Вогнеборці ліквідовують пожежі в екосистемах. Важлива інформація в черговому випуску програми «Кременчук оперативний». Вітаю! Режим карантину ще не закінчився, тож 9-11 травня краще залишатися вдома. 9 травня представники міської влади і ветеранських організацій в обмеженій кількості вшанують подвиг загиблих у роки Другої світової війни хвилиною мовчання та покладуть квіти до підніжжя меморіалу «Вічно живим». Проведення масових заходів заборонено. Поліція Кременчука продовжує працювати у посиленому режимі. До патрулювань міста та району залучено піші патрулі Кременчуцького відділу поліції, авто- та велопатрулі патрульної поліції та Національної гвардії України, а також муніципальної варти. Рейдові групи водної поліції перевірятимуть, як в акваторії Полтавщини дотримуються нерестової заборони та карантинних обмежень. Будьте пильними, дотримуйтесь правил особистої безпеки, бережіть себе та своїх близьких. Пожежі. Цей тиждень не минув без пожежі в екосистемі. 4 травня вогнем було охоплено сміття та суху рослинність в селі Новознам'янка Кременчуцького району. Пожежі ліквідовували силами Новознам'янської місцевої пожежної охорони. Для того, щоб загасити пожежу на площі 1 гектару, трьом працівникам місцевої пожежної охорони знадобилося близько 2 годин. Наразі причина виникнення пожежі та збитки від неї встановлюються, але рятувальники продовжують закликати громадян не випалювати сухості, не випалювати сміття, бути вкрай обережними під час вогнем, особливо під час перебування в лісах чи в якійсь прибережній території, тобто дотримуватись правил пожежної безпеки під час відвідування екосистем. 7 травня близько 7 години вечора до служби порятунку надійшла інформація про пожежу в металевому вагончику по вулиці Цілиноградській в місті Кременчук. На місці пожежі відразу було направлено пожежний автомобіль. Прибувши на місце події, рятувальниками було встановлено, що вогнем повністю охоплено металевий вагончик всередині на площі 15 метрів квадратних. Для того, щоб загасити вогонь, роздувальникам знадобилося близько 1 години. Наразі причина виникнення пожежі та збитки від неї встановлюються. Даний вагончик за адресою розташування був розміщений тимчасово. Сповістив про дану пожежу власник даного вагончика. Події на дорогах. За інформацією групи реагування Кременчуцького районного відділення поліції, 7 травня в селі Піщане сталася потрійна ДТП. На водія автомобіля «Пежо» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. Жінка під час руху не дотрималась дистанції та зіткнулася з автомобілем ВАЗ-2101, який в подальшому протаранив автомобіль ГАЗ. ДТП без потерпілих, авто отримали механічні пошкодження. Ще одна дорожньо-транспортна пригода зафіксована на автодорозі Полтава-Олександрія між селами Щербаки та Потоки за участі мотоциклу та автомобіля. За попередньою інформацією, водій мотоцикла не впевнився в безпеці маневру, під час розвороту виїхав на зустрічну смугу та протаранив автомобіль «Таврія». Водієві «Таврії» надано медичну допомогу без госпіталізації. За даним фактом розпочато слідство. Звертаємось до всіх учасників дорожнього руху. Пам'ятайте про неухильне дотримання правил дорожнього руху та пам'ятайте про правила водійської етики. Дорога не вибачає помилки. Ліквідація наслідків дорожньо-транспортних пригод. Ввечері 4 травня до служби порятунку надійшло сповіщення від поліції про дорожньо-транспортну пригоду за участю 2 легкових автомобілів – «Тойота» та «Деосенс» та трактора «Фотон». Внаслідок події відбувся витік газу з легкових автомобілів. Для запобігання виникнення пожежі на місце відразу було направлено рятувальний підрозділ. На місце події було направлено автомобіль «Форд» з аварійно-рятувальним обладнанням, а також пожежний автомобіль. Рятувальниками було проведено знеструмлення живлення автомобілів, а також усунено витік з газових балонів шляхом перекриття газових балонів на легкових автомобілях. Вже 7 травня працівники Піщанської місцевої пожежної охорони ліквідували наслідки дорожньо-транспортної пригоди. Служба порятунку отримала сповіщення від поліції про те, що внаслідок дорожньо-транспортної пригоди за участю 3 легкових автомобілів відбувся витік пального на проїжджу частину. Внаслідок розгерметизації паливного баку на автомобілі ГАЗ-69 відбувся витік пального на проїжджу частину. Працівниками МПО було проведено змиття паливно-мастильних матеріалів з проїжджої частини.
Поліція шукає свідків. Нагадуємо, 23 березня близько 21 години на території скверу Олега Бабаєва невідомий пошкодив банер з портретом колишнього мера міста Кременчука. Правоохоронці встановили особу хулігана. Слідчі дії тривають. В той же час для слідства важливо знайти свідків хуліганських дій у сквері Бабаєва. На відео видно жінку та перехожих, які могли подати свідчення. Просимо звернутися даних громадян до слідчого за телефоном 096 71 52 843. Порушників нерестової заборони на Гарячому задокументували водні поліцейські. 7 травня о 16-й годині працівниками сектору водної поліції Кременчуцького відділу поліції в березі Сульської затоки в районі села Шушвалівка Глобинського району був виявлений 34-річний рибалка, який за допомогою гумового човна та з використанням риболовної сітки довжиною 50 метрів здійснив вилов риби різних видів загальною вагою 32 кілограми. Рибалка-порушник завдав збитку на суму понад 10 тисяч гривень. Речові докази вилучено. Вже в береговій зоні Кременчуцького водосховища в районі села Шушвалівка в автомобілі «Форд», яким керував 45-річний чоловік, під час попереднього огляду водними поліцейськими також було виявлено 6 риболовних сіток загальною довжиною 300 метрів. На місце правоохоронці викликали головного державного інспектора Черкаського рибоохоронного патруля для складання адміністративних матеріалів. За обома виявленими фактами, Глобинським відділом поліції проводяться слідчі дії. Попередня правова кваліфікація – стаття 249 Кримінального кодексу України – заняття незаконним рибним промислом. Взаємодія з поліцією. 6 травня рятувальники отримали сповіщення про те, що по вулиці Небесної Сотні в одній із житлових квартир громадянка 1935 року народження вже тривалий час не відчиняє двері до оселі. За адресою виклику було направлено 4 рятувальників. Для того, щоб потрапити до оселі, рятувальники використовували лом. Відчивши двері, в помешканні було знайдено тіло громадянки, після чого його було направлено до ОСМЕ для встановлення причини смерті. Ось такі акценти ми розставили у п'ятницю. Побачимося після вихідних. Всього доброго і вчіться на чужих помилках.